Різдвяне маленьке диво. І звати його Саша. У Різдвяній шопці Зборова народилося ягня, розповів керівник земельного відділу Зборівської міської ради Віктор Хованець. Він каже, тварин для шопки привіз один із підприємців громади. Спочатку, якщо як місцевий підприємець надавав нам тварин, ми думали двох баранчиків. В результаті і назвали їх Данило і Петро. Ну, Данило вже не буде, буде Дарина. І настільки це було неочікувано, взагалі ми думали, що тварина захворіла. Думали, що перегодували, хотіли лікувати. Поки ми зібралися з лікарствами, на нас чекав такий приємний сюрприз. За словами Віктора Хованця, тепер новонароджений став місцевою зіркою. До Різдвяної шопки приходять місцеві жителі та роблять з ним фото. Шопку встановлюють другий рік поспіль, розповів голова Зборівської громади Руслан Максимів. Відколи почалося повномасштабне вторгнення, війна в нашій країні, ми не встановлюємо новорічних ялинок, а лише минулого року встановили Різдвяну шопку для того, щоб жителі нашого міста мали хоча б якусь радість на Різдвяні свята. Цьогоріч ми вирішили доповнити цю Різдвяну шопку і біля Різдвяної шопки розмістити кошару з вівцями.